Це може бути 13 хвилин плюс те, що додасть арбітр. Не кажу, що перемогти, проте зрівняти. Такі приклади вже були. Гуменюк. Гуменюк обігрує суперника дуже просто. Праворуч на Герасимюка. Герасимюк набирає оберти. Там і Романчук уже підключається. І Аржанов. Романчук! Романчук 4-1. Фантастика просто. Одразу ж, так? Як одразу металіст вчора зрівняв у матчі з Чорноморцем, так і тут Арсенал у наступній же атаці. Знову ви знаєте Гуменюка. Гуменюк, який обіграв в центрі поля свого опонента, причому обіграв його дуже ефектно. Він не віддав одразу на Романчука. Він розігнав атаку праворуч на Герасимюка. Ось тут, ось цей момент, коли можна було віддаватися на Романчука. Але Володимир Гуменюк побачив Герасимюка. Ну і тут прекрасний пас. Просто шикарний на дальню стійку. Прибігся Романчук не дарма до чужих воріт. Мені, знаєте, я був здивований, наскільки показова атака в плані того, як Романчук підключився з флангу, фланговий захисник примчав просто в штрафний майданчик і завершив цю атаку. Ну як просто Арсенал, знаєте, як видряпав цей м'яч Гуменюк, як ця атака розвивалася. Мені здається, можна в підручники записувати, можливо, те, що стерти такий вислів для футбольного коментатора, але справді. Ну дуже гарно це зараз зробили футболісти Арсеналу. І мені здається, що сьогодні ми можемо говорити от про ту зіграність Арсеналу, якої не вистачало раніше в попередніх турах.